Із українськими бійцями, які загинули від куль та снарядів терористів у зоні АТО, нині прощається Україна. Військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади, які полягли минулого тижня в боях на Луганщині, з військовими почестями нині поховали на Житомирщині. 21-річного Валерія Іващенка поцілив ворожий снайпер. Для 22-річного Юрія Оліферчука смертельним стало осколкове поранення в голову. Їхнього ровесника Вільгельма Штольцеля провели в останній путь на Закарпатті. Минулого тижня терористи з Градів розстріляли тренувальний табір прикордонників на Донеччині. Тоді, окрім Штольцеля, вбили ще двох курсантів та їхнього командира. Поховали Вільгельма на центральному цвинтарі Микачевого біля обеліска Слави. Проходив службу курсантом навчального центру міста Оршанець. З квітня цього року прийняв присягу і в складі прикордонного підрозділу виконував завдання на ділянці Східного регіонального управління в межах Донецької та Луганської областей. Розглядається питання про нагородження військовослужбовців державною нагородою.